Сьогодні ми завітали у Бердичівську спеціальну школу. Наталочка, ми дуже раді вас бачити. Сьогодні у нас тривожний і водночас радісний день. Тривожний, тому що нашим вихованцям сьогодні довелося з 7 ранку перечікувати сигнал повітряної тривоги в укритті. А радісний, тому що до нас завітали наші давні друзі, представники фонду «Діти дітям». Адже завдяки зусиллям цих прекрасних людей ми маємо можливість провести освітлення у укриття наше шкільне, де діти можуть перечікувати тривожні хвилини. Ми сьогодні отримали дуже потрібний і прекрасний подарунок – це генератор, який допоможе в скрутну хвилину надати і світло, і тепло у шкільній котельні. І також отримали вентилятори витяжні для покращення вентиляції в укритті шкільному. А ще ці люди, як чарівники, вони ніколи не приїжджають ще й без гостинців для дітей. Тож вони сьогодні привезли і солодощі, і засоби гігієни, і що дуже важливо, що вони привезли і одяг, і взуття для дітей. Отже, закликаємо всіх, робіть добро, і Всесвіт вам віддячить. Сьогодні ми тут заради підтримки тих, хто її найбільш потребує. Нарешті сьогодні ми доставили у Бердичівську спеціальну школу-інтернат благодійну допомогу, яку ми збирали під час акції «Світ навколо мене». А саме це генератор світу, вентилятори повітря, це одяг, взуття, а також смаколиші для дітей. Щиро дякую всім меценатам, всім нашим благодійникам та співзасновникам фонду «Діти дітям». Разом ми сила!